починається слідча дія саме обшук. Чи наявні у вас за місцем проживання такі речі? Мобільні телефони, комп'ютерна техніка, банківські картки. Якщо немає, тоді давайте пройдемо. Заготовка під паспорт. Для? Чашка паспортів. Поніші? Угу. Так, чорнові записи. 3800 плюс 1800 плюс бухгалтерія. Витяг з реєстру платників єдиного податку. Тематичний сайт по пошуку автозапчастин. Як схема проходила? Дзвонили. Дзвонили до людей? Брали людям запчасті, автозапчасті, брали предоплату. Як люди вас знаходили? В інтернеті, на сайтах. На сайтах. Ви викидали ефективні оголошення? Так. Людям що ви відправляли? Нічого. Нічого? Нічого. Тільки обіцянки? Так. Да. Гроші як отримували? На картки. На картки. На особисті картки чи підставні картки? Підставні, так. Підставні. Я телефонувала, пропонувала автозапчастини, скидувала фото, переписувалася в вайбері. Коли людина погоджувалась, відправляла номер карточки і вказувала суму, там, або повну суму, або завдаткову суму, тобто 50% там, чи будь-яку суму. Там. Людина перераховувала і, понятне діло, отримувала кошти за це. Запчастини насовувалися після цього? Ні, звичайно. Це, я ошокувала людину. І... Приймав дзвінки від клієнтів, які телефонували з приводу купівлі автозапчастин. Далі я думав покупцям, що даної запчастини в наявності немає. Представляв за менеджером авторозборки і намагався продати неіснуючі автозапчастини.